16 кілограмів золота та контрафакти сигарок тільки на 1,5 мільйона гривень. На кордоні з Польщі попалися дипломати-контрабандисти. Про затримання своїх співробітників українського посольства в Польщі повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Згодом інформацію підтвердили в Державному бюро розслідувань та СБУ. Вони провели спільну операцію, аби перекрити контрабанду під прикриттям дипломатів. Двох співробітників МЗС затримали на гарячому, коли ті саме перетинали кордон митного поста Ягодин на авто з дипломатичними номерами. Їхній бус був забитий золотом, валютою, 140 тисяч доларів готівкою та блоками цигарок. Їх вже відсторонили від роботи в посольстві та розпочали службове розслідування. У відомстві підозрюють, дипломатів контрабандистів зловили не всіх. У МЗС обіцяють усіляко сприяти розслідуванню. До вказаної діяльності був залучений працівник Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України в Закарпатській області, експрацівник посольства та його син, який нині чинний аташе з консульських питань посольства України в Республіці Польща.